До 58 зросла кількість загиблих унаслідок вибуху біля школи в Кабулі. Ще 150 постраждалих перебувають у лікарнях. Вибух пролунав у суботу ввечері в шиїцькому районі Даште-Барчі, що на заході афганської столиці. Бомба вибухнула в автомобілі, начиненому артилерійськими мінами. Тоді школярі саме виходили з уроків. Більшість жертв – дівчата. Родичі ховають загиблих. Їй було 15 років, і вона вчилася у 8 класі. Вона була дуже старанною і ніколи не пропускала уроків. Учора її мама просила не йти до школи, але вона сказала: «Ні, мамо, сьогодні я піду, а завтра ні». Це було правдою, сьогодні ми її ховаємо. Ми звертаємося до влади. Ви повинні гарантувати мир і безпеку. І ми звертаємося до безсердечного ворога. Досить насильства в Кабулі. Прийміть мир і стабільність. Скільки ще нам ховати вбитих? Чиновники лише просять вибачити і висловлюють співчуття, але нам від цього не легше. Відповідальність за вибух поки ніхто не взяв. Талібан сказав, що не причетний. Цей шиїцький район часто атакують сунітські бойовики-ісламісти. Так, близько року тому тут було скоєно напад на лікарню. Тоді загинуло 24 людини, переважно жінки і діти. Вибух пролунав за тиждень після того, як США та інші члени НАТО почали виводити з Афганістану свої війська. Ця місія має завершитися 11 вересня.